Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює і сьогодні ми з вами хвилюємось про призначення пенсії державним службовцям. Нам допоможе заступник начальника відділу з призначення пенсії управління пенсійного забезпечення головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ірина Кравченко. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76 92 42. Телефонуйте, якщо у вас є питання. А Ірина Олександрівна Кравченко зараз розповість нам про зміни, які відбулись в пенсійному забезпеченні державним службовцям. Ірина Олександрівна, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати доброго в нашій дня. Студії. Завжди ради вітати вас. І, будь ласка, розкажіть про зміни, які відбулись в пенсійному забезпеченні державним службовцям. Адже державні службовці, вони якось відрізняються від простих пенсіонерів, так? Ну, трошки відрізняються, бо це згідно до закону, досить публічна особа, і вона приймає присягу державного службовця, в неї є відповідні якісь умови, на яких вона приймається на цю посаду. Присягу навіть приймає? Так, да, приймається присяга державного службовця. Є відповідні умови, за якими вона працює, що вона може робити, що вона не може робити. Ну, хочу трошечки повернутися, історична така довідка. Була закон про державну службу, перший закон про державну службу, був прийнятий в грудні 93-го року і набув чинності січня, з 1 січня 94-го року. Тоді, згідно цього закону, ми призначали пенсії за віком, пенсії тільки за віком, пенсії по інвалідності першої і другої групи, третю ми не призначали, і пенсії за втратою годувальника. Оці пенсії ми призначали відповідно до цього закону. Призначалися вони в розмірі 80%. А якщо за кожний ще рік людина працювала, це 80% за 10 років, а то, що було зверху, то ми призначали 90% від заробітної плати. Потім поступово цей закон вносили зміни до цього закону, розмір цей поступово зменшувався. Спочатку це було лише 80%, потім це було 70%, а потім вже 60%. Тобто розмір пенсії зменшувався? Розмір пенсії не людей, які ми призначили, а в самому законі було зазначено, що розмір пенсії становить 80, наприклад, відсотків від сум заробітної плати. І люди, які йшли у цей період, вони отримали 80%. Які йшли трохи пізніше, вони вже отримували, наприклад, 70% від заробітної плати. Потім у нас з квітня 2015 року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. І там у прикінцевих положеннях у пункті 5 було зазначено, що з 1 червня 2016 року скасовуються норми щодо призначення спецпенсій. І в тому числі це зазначалося, це коснулося і працівників, тобто держслужбовців. І ми вже нікому не призначали з червня прошлого року. Ми нікому не призначали ці пенсії. А скасовуються пенсії особливого призначення – це великі пенсії, так я розумію? Тут не стільки навіть великі. Ну, так, є там різні розміри пенсії. Але це мається на увазі, що люди, які зверталися після червня 2015 року, ми їм вже не призначали пенсії. А сюди були пенсії про судоустрій та статус суддів. Це були пенсії про прокуратуру, про державну службу. Про державну службу досить велике коло осіб отримувало пенсію. Ну, кому, як сказати, кому, які належали до цього. Тобто це були і особи місцевого врядування, а до них входили і селищні ради, там були і землевпорядники, і селищні голови, секретарі селищних рад. Це могли бути і митниця, це була і податкова служба. Хоч у них і свій податковий, наприклад, кодекс, митний кодекс, але всі вони отримали пенсію за порядком і на умовах як закону про державну службу. На сьогодні їм все це скасовано було. І от ми нікому вже не призначали, починаючи з червня 2015 року, але в цьому році був прийнятий новий закон про державну службу. І цим, ще один закон. Ще один закон. Цим законом було скасовано закон
старий. Ну, давайте, цей закон був, який перший був, да? Він був 37-23. Але щоб нашим слухачам було трошечки удобніше, да, наслухати, хай це буде старий закон, а це буде вже новий закон. Да? Тобто новий закон ліквідував старий закон, так? Так, і скасування пенсії вже не скасовується. Дивіться, зараз я поясню. Да. Тобто цей закон, він набув чинності з 1 травня 2016 року. Закон був прийнятий 10 грудня 2015 року, але набув чинності, як я кажу, з травня 2016 року. Він, номер його 8089. Може, комусь ця інформація потрібна. Цей закон скасував попередній закон. Він його скасував, але не скасував ті пенсії, які вже призначені. Тобто люди, яким призначені пенсії, вони їх маленькі пенсії призначені. Різні, так? Пенсії. Різні. Різні пенсії. Вони різні. І ці пенсії люди продовжують отримувати. Різні. Так, пенсії різні. І люди продовжують їх отримувати. Але на сьогодні цей закон набув чинності, і в ньому є така 90 стаття, яка каже, що пенсії державним службовцям призначаються відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто вони призначаються на загальних підставах. Хто зараз, якщо людина буде йти на пенсію, їй призначається пенсія на загальних підставах. На загальних підставах, да. Це є. Але на загальних підставах, як всім людям. А, як да, всім. Да, як да. Всім людям. Да, як всім іншим пенсіонерам. Да. Але є там такі прикінцеві положення, які стосуються пункт 10 та пункт 12, які зазначають, що люди, особи, які обіймали посади державних службовців, та на 1 травня 2016 року мали 10 років служби, державної служби на посадах, віднесених до категорії посад державних службовців, і ці категорії віднесені були статтею 25 того попереднього закону. І ці люди мають право на призначення пенсії за віком відповідно до цього закону, до закону статті 37 попереднього закону. Стаття 37 попереднього закону, вона розказувала нам, вона показувала нам умови призначення пенсії для державних службовців. 37 стаття попереднього закону. На цей час це посилання пункту 10 на цю статтю є, і є посилання в пункті 12 на цю статтю. Тобто є дві категорії осіб, які держслужбовців, держслужбовців, да, які дві категорії осіб, держслужбовців, які, перше, як я сказала, на 1 травня 2016 року займають посади держслужбовців і обов'язково мають 10 років державної служби на посадах державних службовців, відносених до категорії посад. А якщо немає 10 років? То вони не мають права вже на призначення пенсії відповідно до статті 37 з попереднього закону. І є пункт 12, який каже, що є особи, які не працюють на момент введення в дію цього закону, тобто на 1 травня 2016 року, але вони мають 20 років державної служби на посадах, віднесених, тобто знову віднесених до категорії посад державних службовців. От ми розглядаємо зазначених людей, і ми вже бачимо, хто з них, якщо вони на сьогодні звертаються, а у нас достатньо багато вже, ну, заяв людей, які добули пенсійного віку і звертаються до нас за призначенням пенсії. Так. Для призначення пенсії була прийнята постанова Кабінету міністрів України 622. Цією постановою вона визначала порядок призначення пенсії таким держслужбовцям, які зазначені у пункті 10 та пункті 12. Такі, і вона в той же час скасувала норми, які тут також був порядок до старого закону, тобто до попереднього закону 37-23, був порядок 865-й. Оця постанова 622 скасувала отой порядок попередній. Тобто у нас скасовані норми закону попереднього, окрім статті 37-ї, і скасована постанова 865-та, яка нам показувала порядок призначення перерахунку пенсії для державних службовців. На сьогодні які умови? Так, давайте про умови, Ірина Олександровна. Да. Тобто на сьогодні, які ж у нас умови для призначення цих пенсій?
Ну, саме перше, людина повинна досягти пенсійного віку. Ну, це по-перше. Да, це по-перше. Пенсійний вік для чоловіків складає 62 роки. 62 роки. Да. Чоловіки 62 роки. Для чоловіків 62 роки. Але є там така маленька градація. Для держслужбовців. Для держслужбовців, так. Mm-hmm. Да. Є така маленька градація. Ця градація нам каже, що чоловіки, які народилися в 54-му році, мають право йти на таку пенсію у 61 рік. Ірина Олександрівна, у нас є дзвінок. Давайте послухаємо. Давайте. На хвилинку. Доброго дня. Алло. Добрий день. Здрасте. А в маї я достигла пенсійного возраста. А 10 лет госслужбы будет только в декабре. Скажите, могу ли я обращаться за пенсией по госслужбе? Ирина Ильинична. Ну, дивіться, це таке питання. Людина, я вже казала тільки, що, які умови, да? Тобто, хто має право на цю пенсію? Ну, а от якщо коротко, телезрителі. Якщо коротко, да. Дивіться, якщо ви на день набрання чинності зазначеного закону, тобто на 1 травня 2016 року, не мали 10 років державної служби на відповідних посадах, то у вас не буде права, ви його вже не набудете, на жаль. На жаль, це так. У вас буде призначатися пенсія на загальних підставах, тобто відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Угу. Ну, що маємо, то і маємо. Да, Ірина Олександрівна, да. Продовжуємо. Ну, угу. Дивіться, для чоловіків, повторююся, да, які народилися у 54-му році, вони мають право на пенсію у 61 рік, на такий вид пенсії. Угу. Для чоловіків, які народилися в 55-му році, тобто протягом всього 55-го року, вони мають право на пенсію 61 рік і 6 місяців. Всі інші, які народилися після 55-го року, йдуть вже на пенсію 62 роки. У нас знову дзвінок, давайте послухаємо. Доброго дня. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, от мой отец сейчас государственный служащий, но на пенсии. Что-то есть в вашем законе о повышении пенсии тех людей, которые вышли на пенсию? Я зрозуміла ваше питання. На жаль, ні. Як я вже сказала, зазначений закон, 889 закон, він скасував попередній закон. Він скасував все, окрім статті 37. А про перерахунки у нас, нам казала стаття, була передбачена статтею 37.1. На жаль, перерахунки не передбачені. Ваш батько може отримувати перерахунок лише, якщо у нього будуть якісь або є якісь надбавки, підвищення. Це можуть бути статусні якісь підвищення, як ветерана війни, чи може донорські якісь надбавки в нього є. От надбавки чи підвищення, які обчислюються відповідно від прожиткового мінімуму, вони будуть йому підвищувати трошки розмір пенсії. Або якщо буде йому нарахована індексація. Якщо вона буде передбачена діючим законодавством на сьогодні, то йому може бути трошки підвищено пенсію. А взагалі, все перерахунки на загальних умовах? Так, да, все на загальних умовах, так. Да. Угу. Ірина Олександрівна. Ну, батька, щоб ми не напугали людини, батька ми не будемо переводити без його згоди на пенсію на загальних підставах. Якщо він отримує пенсію як державний службовець, він так її буде отримувати. Але перерахунки провадити ніхто не буде, на жаль, на сьогодні таке законодавство. Ну, є закон. Да. Закон. Значить, ми зупинилися на чоловіках, да? Так. Що вони йдуть 62 роки, ну, угу. Окрім тих, які по градації у нас. Угу. Тепер жінки. Жінки у нас йдуть у той вік, який передбачений статтею 26 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто в 60 років, але там є градація. От на сьогодні жінки у нас йдуть 57,5 років. З 1 квітня будуть йти в 58 років. Отак вся градація йде до 60 років. Тож, угу. Так само і для жінок, які держслужбовці, вони ну, на сьогодні, те законодавство, яке діє, бо багато розмов ходить по підвищенню пенсійного віку, да? Ми ж чуємо це із телебачення, і по радіо, то на сьогодні жінки, в них отака градація до 60 років. Угу. Вибачте, але у нас є знову дзвінок, Ірина Олександровна. Алло. Алло, здравствуйте. Здрасте. Мой отец получает пенсию как государственный служащий. С 1 мая повышены оклады этой категории. Скажите, пожалуйста, ему будет произведен перерасчет? И какие для этого необходимы документы?
Ірина Ну, дивіться, я тільки що казала, да, будем що перерахунки повторять. Будемо повторювати, щоб люди зрозуміли. Да? От дивіться, закон, теперішній закон, який набув чинності з травня цього року, він скасував закон попередній. Він залишив тільки одну статтю, 37, яка стосується призначення пенсії державним службовцям. Але і скасував також статтю 37.1, яка у нас давала нам змогу провадити перерахунки пенсії. Тобто передбачала ці перерахунки. Теперішнім законом ці перерахунки не передбачені, тому провадити перерахунки ми не маємо права. І відповідно бухгалтерії, де люди на сьогодні працюють, не мають права видавати ці довідки. А чому? Бо перерахунків не буде. Не буде? Не буде, так. Да. Вони є відповідна форма довідки, яка надається для призначення пенсії і для перерахунку. На сьогодні перерахунки не провадяться. Тобто людина може на змогу там, ну як сказати, запросити цю довідку, але все одно бухгалтерія може їм або не видати, бо це не передбачено на сьогодні законодавством. І ми по цій довідці, на жаль, навіть якщо видадуть людині цю довідку, ми напишемо їй відмову. В неї буде відмова в проведенні перерахунку. Бо перерахунки державним службовцям ми не провадимо. Їх нема, не передбачені законодавством. Бідні державні службовці. Ну, таке. Ми зупинились на жінках. На жінках, так. Жінки, як я сказала, вони йдуть у нас по 26 статті. І в них теж є градація пенсійного віку. Але ще таке, необхідно мати 35 років страхового стажу для чоловіків. Це обов'язкова умова. І 30 років для жінок. Тобто, якщо людина йде на пенсію, державний службовець йде на пенсію, в нього повинно бути 10 років державної служби, на посадах, віднесених до категорії посад. В нього повинно бути, якщо це чоловік, 35 років стажу страхового, або 30 років для жінок, або 20 років державної служби, знову ж таки, на тих категоріях посад, або 30 років для жінок і 35, не або, а і 30 років і 30 для жінок, років. І 35 років для чоловіків. Ну, і ще хочеться сказати, що ці пенсії призначаються лише тим, кому не призначалися пенсії до попереднього закону, відповідно до попереднього закону. Це обов'язкова умова, вона передбачена порядком цим 622, що я сказала. Тобто людям, яким вже призначено пенсію, не буде перепризначатися за новим законом. Їм вже призначено, і так воно вже і є. І оцим людям ми не провадимо і перерахунки, і не переглядаємо їх розмір. Ірина Ісановна, у нас є дзвінок. Извините, пожалуйста. Да, будь ласка. Алло. Здравствуйте. Здрасте. Ну, я сейчас на пенсии, ну, обыкновенной, но до этого получала по госслужбе, вот, но из-за того, что она очень маленькая, я продолжала работать, делала перерасчеты по, ну, обыкновенному закону. А теперь я это услышала, что пересчитывается, ну, госслужащим зарплаты. Могу ли я сейчас опять перейти на пенсию по госслужбе? Спасибо. Спасибо. Так, я зрозуміла питання. Так, дійсно, ця жіночка може перейти на пенсію по держслужбі, але це буде поновлена пенсія, ота, яка була їй призначена. І судячи з того, що вона сказала, що їй було недоцільно залишатися на тій пенсії, то їй недоцільно переходити на ту пенсію знову, бо вона трошки вона залишається такою ж маленькою, такою ж самою маленькою, як вона і була. Бо перерахунки, як я сказала, ми не провадимо. Не провадимо. На жаль. На жаль, так. Да. Значить, пенсія державним службовцям, як я вже сказала, призначається тільки тим, хто ніколи не отримував, не призначалась, кому ніколи не призначалась пенсія, відповідно до закону попереднього, да, про державну службу. Пенсія призначається з дати звернення за призначенням пенсії, але не раніше набуття права цієї пенсії. Тобто, людина досягла пенсійного віку, є відповідний стаж і заробітна, відповідний стаж у неї, і вона може звертатися за призначенням пенсії. Оце мається на увазі не раніше дати виникнення права. Звільнення при цьому не вимагається. Тобто людина може звертатися і працюючи на посадах, але вона повинна мати на увазі, що відповідно до постанов і змін до законодавства до 31 грудня 2016 року вона, будучи на посадах державного службовця, не буде отримувати пенсію, свою пенсію. Взагалі вона не взагалі, буде. Да, вона їй буде призначена.
Але отримувати вона і не буде. Тобто так. Людина, яка працює на посаді держслужбовця, вона може отримувати лише зарплату. Да, так, лише зарплату. Але з 2017 року, от 622 постановою внесено зміни, і там говориться про те, що такі люди, які призначили пенсії з 2017 року, зможуть отримувати пенсію, частину пенсії відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А коли вони звільняться, вони зможуть отримувати пенсію як державні службовці. Але все одне пенсія державного службовця, вона виявляється маленькою. Ну, виявляється, у кого як виходить. Ну, бачите, така картина, ну, навіть... У нас Держслужбовці теж діляться на різні категорії, а як Ірина же? Олександровна. Так. Раніше це було у нас 9 категорій. Раніше, 7 категорій. Сьогодні 3. А, Б і В. Раніше було 7. Сьогодні у нас ці категорії – це вищий ешелон влади, це А категорія, Б категорія – це керівники, ну, а далі вже категорія В – це інші державні службовці, тобто інші посади державних службовців. Починаючи з клериків і, і до чого вони можуть дослужитись, щоб що вони будуть отримувати маленьку пенсію? Маленьку. Ну, дивіться, у нас досить невеликі заробітні плати, на жаль, оклади невеликі. Зазначеним законом передбачено, що оклад державного службовця, починаючи з 2017 року, може бути 1,25 від мінімального розміру пенсії. Ірина Олександровна, є дзвінок, що... Алло! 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 Здравствуйте. Здравствуйте. У меня вот такой вопрос. А будет ли засчитываться военная служба, ну, стаж государственной службы? Я зрозуміла питання. Да, спасибо вам. Зрозуміла ваше питання. Так, люди звикли до того, що коли раніше ми призначали пенсію державним службовцям, обов'язково військова служба враховувалась їм для призначення пенсії, тобто стаж державної служби. На сьогодні зазначена служба не враховується для призначення пенсії. Ні, не враховується. Вона може враховуватись там для вислуги років, але саме для призначення пенсії, пенсії, для визначення стажу, який дає право на призначення пенсії, вона не враховується. Теж за законом, за новим? Так, да. Ну, дивіться, я прочитала, що пунктом 10 і 12 чітко визначено, там 10 років і 20, але чітко зазначено, що це повинні бути посади державних службовців, віднесені до категорії посад. Тобто категорії посад нам визначав попередній закон статтею 25 або актами Кабміна, Кабінету міністрів. І було їх 7 пунктів, і так? Було там 7 пунктів. Якщо когось там не було, то Кабінет міністрів затверджував постановою якийсь там перелік і вносив, наприклад, якісь посади, якісь там посади, должності якісь туди, які мали право також. Угу. Ці люди, дивіться, саме таке основне, що для них є, це наявність рангу. Відповідного рангу. Якщо у особи, яка займає відповідну посаду державної служби, є ранг, їй присвоєний цей ранг, це державний службовець. Наприклад, держслужбовець першої категорії. Ну, першої категорії там... Це президент? Ну, там, да. Ну, скажімо так, це адміністрація, президент, це за старим законом. За новим там трошечки інше. Ну, я просто хочу сказати, що якщо людина має ранг, вона відноситься до цих категорій посад. На жаль, дивіться, податкова у нас, вона не має рангів, вона має спеціальні звання. Тому право на призначення пенсії за цим законом вони не будуть мати. Не будуть? Не будуть мати, ні. У них податковий кодекс, і в них є там така стаття в податковому кодексі 343/1, і вона передбачає призначення їм спеціального звання, але не рангів. Але спеціальне звання, що воно дає у матеріальному плані? Ну, що воно дає у матеріальному плані,
Це у них якісь затверджена схема посадових окладів, схема цих спеціальних звань, в якому якась там теж є градація, мабуть, не мабуть, якась є градація в них, бо там є спеціальні звання, там радник податкової служби другого там рангу. От такі категорії у них. Ну, в них свої категорії, не такі, як і у держслужбовців. Але коли вони раніше до нас зверталися, ми їм призначали пенсію за законом про державну службу. Тобто ми їх ранги, при їх спеціальні звання прирівнювали до наших рангів. Тобто так було. Ірина Олександровна, у нас є хвилинка, будь ласка, резюме нашої сьогоднішньої бачите, зустрічі. Ми не все і сказали так. Час, не сказали, але... Час у нас сплив. Час робити так, резюме. Хочеться сказати так, що два слова буквально. Пенсії призначаються в розмірі 60% від сум заробітної плати працюючого державного службовця. Довідки видаються, бухгалтерія знає, які довідки видаються. Це довідки за формою, затвердженою постановою правління Пенсійного фонду 15.1 і 5.1. Тобто бухгалтера це знають. Ну і хочете побажати високих пенсій всім нашим пенсіонерам і всім, хто до нас звертається, щоб вони були задоволені нашим обслуговуванням і нашою роботою. Угу. Так, спасибі вам, Ірина Олександрівна. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про призначення пенсії державним службовцям. Нам допомагала заступник начальника відділу з призначення пенсії управління пенсійного забезпечення головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ірина Кравченко. Друзі, ну що ж, не хвилюйтесь. І якщо можете, радійте кожному дню. На все добре.